син сільських жителів і такі висоти і в науці, і в медичній практиці. Завдяки чому? Якщо щиро, як пораду, якщо хочете, як рецепт для тих, хто мріє. Варто мріяти, можна досягти. Я думаю, що обов'язково можна, якщо ставити перед собою правильні цілі, ще більше мати характер, щоб цих цілей добиватися. Це з одного боку. З другого боку, треба мати такі умови для того, щоб було бажання завжди розвиватися. Ну, тому що я, наприклад, народився в звичайній сільській сім'ї, я був старшим сином, але батьки завжди ставили переді мною питання, що я повинен вчитися краще всіх, вчитися на одні п'ятірки. Потім, вже коли я пішов в школу, то мене до цього стимулювали вчителі, які говорили, що будеш вчитися, будеш розумним, все буде добре і все буде гаразд. Ну і коли мені десь один раз задали питання, а чому ви, вихідець із сільської школи, так добре вчилися в університеті, потім здобували інші наукові ступені і все таке інше. То я відповідав, тому що у нас була дійсно нормальна школа. Я потім вже, коли почав аналізувати, то виходить, що десь 8 вчителів у нас було, які вчилися в Європі. В Будапештському університеті, Празькому університеті. Це в сільській школі. В Братиславському університеті, так. А завуч школи був людина, яка знала 8 мов. Міг розмовляти на 8 мовах. Тому для нас був приклад старшого покоління. Для нас була школа тих вчителів, які нас вчили, давали нам ці здобутки. І було бажання бути кращим за всіх, за інших. Тому що коли я, наприклад, вчився в школі, то я писав, контрольну роботу писали там по математиці, наприклад, то я встигав написати свій варіант, віддавав зошит, всі його переписували, потім паралельно вирішував другий варіант, який був там у нас в школі. Ну і ще мені також поталанило на дуже висококваліфікованих учителів. Тому що коли я був у школі, то я, там, наприклад, по хімії займав перші місця на олімпіадах в районі, призові місця на обласних олімпіадах. І це звичайна сільська школа. Тому що була така талановита людина, як Іван Юрійович Фанта, який був моїм учителем, який готував мене до вступу в медичний інститут. І я завжди ставив перед собою великі цілі. Якщо вчитися, то вчитися в столичному вузі, наприклад. І там треба було здавати екзамен хімії. Я отримав золоту медаль по закінченні школи і вступив до вузу з одного екзамену. Це в Києві, так? Це до Київського медичного інституту імені Богомольця. Після закінчення інституту, ще під час навчання в інституті, я дуже хотів бути хірургом. І тому пішов працювати операційною медсестрою в одну із київських лікарень по ургенці. Там було таке поняття. І я, що на протязі 3 років, 4-й, 5-й, 6-й курс, 2 рази на тиждень, з 4-ї години і до 8-ї ранку я приходив і працював операційною медсестрою. Не тому, що ну, гроші також потрібні були, вони завжди потрібні, а для того, щоб вивчати хірургію особисто. І пропрацювавши 3 роки, до кінця 6-го курсу я вже виконував майже 5 або 6 видів оперативних втручань. Ну, разом з хірургами, які мені там асистували, говорили, що ну, ставай сюди і починай виконувати. І вчили, розповідали і все. Тому я прийшов до цього не просто так. Після цього, коли я вирішив, що я повинен бути хірургом, і не мав можливості отримати там розподіл по хірургічній цій, мені пообіцяли, що їдеш в Чернігів і ми тобі зробимо. Ну, нічого з цього не вийшло.
коли я приїхав в Чернігів, сказали, розподіляйся по будь-якій спеціальності, тоді було простіше, можна було переспеціалізацію пройти і піти. Я почав свою трудову діяльність з лікаря-патолога-анатома. Працював цілий рік, але хтось із керівництва обласної лікарні Чернігівської почитав мою біографію, і мене визвав головний лікар, говорить, що нам потрібний секретар комсомольської організації. У нас буде конференція, будемо тебе вибирати. І тоді, після проведення конференції, мене вибрали секретарем комсомольської організації зразу обласної, Чернігівської обласної лікарні. Після цього відправили на навчання в вищу комсомольську школу в Москву, де нас вчили всьому. Заставляли, які ложечки, тарілочки там є, які стаканчики, що треба їсти, що пити. Заставляли нас танцювати. Правильні танці. Це дипломатична така себе. Школа. Так, така невеличка школа була. Вчили психологію, вчили соціологію, вчили філософію, всьому вчили в житті. І це мені стало на пригоді на все життя. Але в 84-му році я для себе прийняв рішення, що я хочу все ж таки йти в хірургію. І пройшовши спеціалізацію по загальній хірургії, я прийшов на роботу в Чернігівську обласну лікарню, пройшов спеціалізацію по серцево-судинній хірургії і почав працювати серцево-судинним хірургом Чернігівської обласної лікарні. Пропрацювавши на протязі 3 років серцево-судинним хірургом, освоївши всі види оперативних втручань, які там були. А нас тоді було всього 3 судинних чи серцево-судинних хірурга на всю Чернігівську область. І я тоді зрозумів, що треба рухатись далі, треба їхати вчитися. Куди їхати вчитися? А чому далі треба було йти? Це були якісь амбіції, чи це було розуміння, що чогось бракує, чи хотілося кар'єрного росту? От що, Боже? Якщо троє в області, я так розумію, що якщо не цар і Бог, то принаймні десь поруч. Життя, в принципі, на той час було непогано, але хотілося рухатись чогось, здобувати чогось іншого. Я думав, треба робити науку, треба писати наукові статті. Треба займатися наукою, треба захищати кандидатську дисертацію, можливо, ставати професором. Ми пам'ятаємо тому, про цілі високі, які треба ставити. Так. І коли вирішив їхати на навчання, то в мене були вибір був між чи поступати в інститут Шалімова, де судинна хірургія суто розвивалася, чи йти в інститут Амосова. І все ж таки я вибрав інститут Амосова. Тому що серцева хірургія, на мій погляд, тоді вже була більш прогресивною, більш наукоємкою, і вона мене більше приваблювала. Та й ім'я Амосова було знане у всьому світі, тому хотілося саме туди. І коли я прийшов, вступив до клінічної ординатури, до інституту, і Микола Михайлович був тоді директором цього інституту, ми пройшли спеціальну підготовку, здали екзамени, теорію пройшли, тобто за місяць, і потім почали займатися практикою. І тут мені на пригоді став мій досвід роботи в обласній лікарні. Тобто я не прийшов, як деякі мої колеги, зразу після студентської лавки. І почав. Скільки вам тоді було років все ще? 30 років було. Почав працювати серцевим хірургом тільки. А я вже на той час пропрацював 3 роки і був відповідальним черговим хірургом по обласній лікарні. Мені приходилось там і політравму приймати, і нейрохірургічні операції бачити, і урологічні операції бачити, і опіково. Травма і ортопедія, травматологія, тобто всі фактично основні види спеціалізованих втручань. До речі, коли я зібрався йти навчатися,
То моя дружина сказала мені, ну вона в мене росіянка, каже, куди ти лезеш, тобі вже 30 літ. Ну, на що я відповів, що деякі мої колеги, однокурсники, одногрупники, вони в цьому віці тільки закінчували інститут. Кажу, так що в мене ще не все втрачено. Ну і так, завдяки тому досвіду, який у мене був, коли треба було виконати якесь те чи інше втручання, яке не мало відношення до серцевої хірургії, то завжди сказали, покличемо досвідченого хірурга. Амосу говорив, хто це такий? Це Василій Васильович, наш клінординатор. А він питає, ти вже робив таке? Я говорю, робив. Скільки разів? Говорю, ну 200 разів. Ну тоді робив. Ну, у нього такий строгость така була, голос і все. Але ну, завдяки цьому всьому. І на той час в Україні практично не була розвинена дитяча кардіохірургія. І я вибрав саме цей напрямок, дитяча кардіохірургія, яка, ну, на мій погляд, мала прогресувати і розвиватися далі. І після того, як в 88-му році Микола Михайлович пішов на пенсію, появився новий директор, більш прогресивний, ну не більш прогресивний, а креативний, я таке слово, не зовсім зрозуміло, але креативний не і амбітний, який сказав, що нам треба розвивати дитячу кардіохірургію. Нас зібрали три бригади, одна бригада поїхала до Сполучених Штатів, це моя бригада поїхала, інша поїхала в Австралію, ще одна поїхала до Німеччини. І після цього, коли ми повернулися і ну, трошки набули досвіду, ну і часи тоді помінялися трошки, тому що це 90-ті, початок 90-х років, вже незалежна Україна. Василь Васильович, оці ваші, у такій спеціалізації, ми говоримо про життя. Я так розумію, до речі, питання, що тримаю про до медиків, мене цікавить. Ви повертаєте, що вас залежить більше? Від чого залежить успіх? Власне, від досвіду, який ви набули, чи все-таки від технологій, від грошей, які вкладаються? Знаєте, чому питаю? Ви повернулися звідти? Ну, нам завжди здається, що там, за океанами, в цивілізації краще, більше, багатше. І ви повертаєтесь сюди. Немає техніки, немає можливостей. Оцей момент прірви. А що я зроблю? Я вже бачив, як воно має бути. Чи це не стосується вашого фаху? Ні, це якраз стосується. І всі ці питання, які ви піднімали, вони грають роль. Але це не саме основне. Основне – бажання щось зробити. Тому що на початку 90-х років тоді взагалі не було жодних обладнання не було у нас. Коли я особисто їздив в Москву для того, щоб привезти кардіомонітор, який тоді випускався в Москві і був розміром, ну, як десь це великий шкаф. На сьогоднішній день ми маємо 10×10 сантиметрів. І там 15 чи 16 показників, це такі кардіомонітори, які на сьогоднішній день є. На той час цього не було навіть. На той час ми ходили і апаратом Ріва-Рочі, це з грушею так вимірювали кожну годину тиск пацієнту, який знаходився в реанімації, тому що саме велика увага була там. Але були вже теоретичні знання. В чому вони полягали? В тому, що не було, як раніше, що оперуємо дітей до 20 кілограм, потім до 15. Десь якась невдача, все, повертаємося назад, знову до 20 кілограм. Тільки після того, як ми усвідомили, що потрібно оперувати не кілограми, не пацієнтів, а патологію. Тому що на той час вже ми розуміли, що є вади, які треба на першу добу після життя оперувати. Якщо їм не надати допомогу, вони на протязі доби помирають. Якщо є патологія, яку треба до 10-ї доби прооперувати, до місяця. Тому що ну, у нашій спеціальності, якщо не надавати дітям кардіохірургічну допомогу, то приблизно від 40 до 70% помирає на першому році життя.
якщо їм не дати хірургічну. Якщо їх прооперувати, це нормальні, здорові діти, які в 95% залишаються абсолютно здоровими людьми і частиною нашого суспільства. Ну, звичайно, обладнання – це одне. Підготовка, теоретична підготовка – це друге. Третє – фінансове забезпечення. Ну і четверте – нові технології. Тому що те, що було тоді, навіть 20 років назад, і що ми зараз, якими оперативні втручання виконуємо, то це дві, навіть три великих різниці. Тому що зараз ми маємо прекрасне обладнання. Маємо бюджетне забезпечення на сьогоднішній день. До речі, з 2003 року всі діти в Інституті АМОСа оперуються безкоштовно за бюджетні кошти. Тобто не безкоштовно, а за бюджетні кошти оперуються. І ми маємо найсучасніші технології виконання цих операцій. Тому що зараз у нас є такі мініінвазивні методи лікування, які можуть запобігти, можуть допомогти виконати ту ж саму операцію, наприклад, закриття там дефекту міжпередсердної перегородки, яку раніше оперували тільки з зупинкою серця, тільки з розрізом грудної клітки, то зараз через стегнову вену ця операція виконується за 30 хвилин і ну, на наступну добу пацієнт може йти додому, він здоровий абсолютно, без всяких розрізів, без зростання там, кісток і всього такого. І в світових, але це дуже дороговартісне обладнання і витратні матеріали на цю операцію. В, наприклад, таких клініках, як в Мюнхені, де я стажувався, чи в Сполучених Штатах Америки, цей відсоток вже складає 80% операцій, виконується малоінвазивним шляхом. Тільки 10% – це йде операція на зупиненому серці. Ну, з 87-го року по 93-й я пройшов шлях від звичайного клінічного ординатора до професорської посади керівника відділу, будучи тоді ще тільки кандидатом медичних наук. Згодом я вже захистив докторську дисертацію, у 2003 році став професором, у 2004 році також став заступником директора Інституту з наукової роботи, і в 2010 році я став членом-кореспондентом Академії медичних наук України. Ви амбітна людина. Я хочу задати питання, яке, ну, власне, коли я спілкуюся з лікарями, воно мене хвилює. Я не знаю, наскільки ви щиро можете сказати, але все-таки. Лікарі, які спілкуються кожного дня із смертю, ну, інакше не може бути, вони неминуче стають циніками. Ви цинік? Ні. Чесно скажу, ви знаєте, що в серцевій хірургії, як і в нейрохірургії, ну, досить часто помирають хворі. Але я повинен відмітити, що на радість, наприклад, коли я в 93-му році став завідувачим відділом, то в нас смертність при хірургії вроджених вад серця складала приблизно 30%. Це майже кожний третій помирав. Але якщо їм не надавати допомогу, вони 100% помирають. За 2011 рік в моєму відділі було виконано біля 700 операцій. І летальність при цих операціях склала 1,8%. Тобто можна сказати, що 98 пацієнтів із 100 виживають. Це завдяки тому, що ми говорили, завдяки технологіям, завдяки знанням, завдяки підготовці теоретичній, практичній тих людей, які працюють поряд. Тому що хірург, серцевий хірург – це не одна людина, яка виконує цю операцію. Тому що в кожній операції бере участь 9 фахівців. Це і лікарів, і медичних середніх медичних працівників, від яких, від кожного правильного руху, кожного залежить життя тієї того пацієнта, який у тебе на столі знаходиться.
Але, ви знаєте, за ці роки я ніяк не можу привикнути до того, коли помирає пацієнт. Тому що я завжди говорив і говорю, що лікар і хірург віддає частину своєї душі, свого серця, тобто помирає також з кожним пацієнтом. Тому що бувають інколи такі випадки, коли я знаю наперед, що шансу фактично немає під час цієї операції. Але приходять рідні, приходять батьки, що давайте попробуємо. Я говорю, я ж маю досвід, я знаю, що тут є шанс не 98%, як у всіх наших пацієнтів, а тут є шанс 1 чи 2%. Давайте використаємо. І інколи люди умовляють. Але буває рідко, але буває таке, що в таких випадках пацієнти виживають. І це величезна радість для людини. Але разом з тим, коли помирає, то розумієш, що це не просто пацієнт, це не просто дитина, це частина якоїсь сім'ї, родини, в якої люди вкладували душу її, і вони бачили, що ця дитина буде здоровою, а ми її вкоротили віку. І ніколи не буває такого, щоб не поспівчувати цим людям. Медицина, наука, адміністративна робота, в вашому досвіді є і чиновницька практика. Де ви риба в воді? В якій іпостасі? Ви знаєте, я по гороскопу близнюк. І все своє життя я займався не одною справою, а декількома справами. Як це було? Навіть в інституті, коли я вчився, я займався і громадською роботою, працював в лікарні і ще і добре вчився. Тому, коли я прийшов на роботу в лікарню, зразу після закінчення, я працював в комсомолі, працював в медичному училищі, викладав зразу після закінчення інституту і займався, працював ще і в патоанатомії. Тобто три роботи було в мене. Коли я був вже в інституті, також поступив в інститут на навчання, також займався і громадською роботою, ми там вели і КВН, і все таке інше. І в комсомолі навчили цьому всьому, так само, як і в інституті. І коли я почав працювати в інституті АМОСа завідуючим відділом, потім мені запропонували ще посаду заступника директора з наукової роботи. Почав працювати заступником директора, мене запросили в Академію медичних наук керувати лікувальним управлінням. Тобто я відповідав за 36 науково-дослідних інститутів і відповідаю до цих пір за лікувальну роботу цих інститутів. В 2008 році мене запросили в... Але я працював паралельно. Зранку йшов в операційну. Потім підтягував наукову роботу в інституті, потім йшов в Академію наук і керував роботою цих інститутів. В 2008 році мене запросили заступником міністра працювати, доручили мені науку, освіту медичну і департамент дитячий надання медичної допомоги дітям. Цікаво було? Цікаво. Ви знаєте, чому цікаво? Тому що у мене вже був досвід по науковій роботі, по організації цієї наукової роботи. І коли я, наприклад, прийшов, побачив, в якому стані ця наукова робота, то, м'яко кажучи, я зрозумів, що треба засукати рукава і все це виправити повністю. Потім мені почали доручати інші багато-багато інших питань, а потім через 2 роки призначили першим заступником міністра. Перший заступник міністра – це практично людина, яка контролює і виконує всю роботу в міністерстві. Тому що міністр є політична фігура, він дає політичні завдання. А мені прийшлось засукати рукава і виконувати всю цю роботу. Але я старався завжди виконувати роботу з душою,
і з відповідальністю. Там, на горі, як нам здається, живуть зовсім іншим життям, далеким від нас. Чого більше роботи в Міністерстві охорони здоров'я? Політики чи конкретних справ? Тому що в нас складається враження, що так, прийшла одна команда, кудись ми рухнулися. Ви знаєте, я старався завжди, щоб була конкретна справа. В першу чергу, а потім вже десь ставилися політичні питання, тому що їх треба було обов'язково вирішувати, тому що без них немає, тим більше, що на таких рівнях. Але я завжди в першу чергу ставив конкретну справу. Є конкретне завдання, яке треба виконати, і яке треба, щоб воно виконувалося правильно, і ще й проконтролювати, як воно виконується. В центрі життя, дитячі долі, серце. Ви ж приїжджаєте в регіони. Техніка, спеціалісти, досвід. А люди ж такі самі. Як оце порівняти? Я хочу перевести і до Закарпаття. Ви звідси родом, мабуть, ви і фахово цікавитеся станом справ. Наші діти так само хворіють і нам так же болить. Так, ви знаєте, що, в принципі, з 55-го року, коли Микола Михайлович Амосов виконав першу операцію на серці, їх виконувалося все більше, більше і більше в інституті Амосова. І зараз ми виконуємо біля 6 тисяч таких операцій на серці. Інститут один виконує. Але на рік маємо виконувати. На рік, так, протягом одного року. А взагалі в інституті вже виконав більше, ніж 200 тисяч операцій. Але цього недостатньо. 6 тисяч операцій для України недостатньо. І тому я завжди проводив політику і втілював її в життя особистим прикладом розвивати кардіохірургічні центри в регіонах. Я починав операції на серці у дітей в таких містах, як Дніпропетровськ, Запоріжжя, Одеса. Ще починали ці операції, допомагав ставити в Донецьку місті. І завжди, коли ми відправляли бригаду лікарів-кардіологів на консультацію в Закарпаття, а це вже на протязі майже 15 років, я мріяв про те, що колись настане час, що і в Закарпатті люди будуть оперуватися на серці. І це відбулося у 2010 році. Я тоді ще працював у міністерстві. Завдяки зусиллям трьох людей, громадян. Це начальник управління охорони здоров'я нинішній Роман Іванович Шніцер, головний лікар кардіодиспансеру Ужгородського Роман Ільич Соскида і я. Тому що коли мені, була у мене така нагода, коли позвонив, сказали, у нас залишається ще 22 мільйони, що ми на це зробимо? Коли я працював в міністерстві, я говорю, ми купимо два ангіографи. Але зразу записуємо, один – це Ужгород, інший – Чернігів. І слава Богу, що це вдалося, тому що в 2010 році нам вдалося, коли змонтували цей ангіограф, він почав працювати там, де можливо виконувати коронарографії, вентрикулографії, це внутрісерцеві обстеження проводити, то нам вдалося цей центр відкрити. Як зараз пам'ятаю, ці два фахівці приїхали до мене в міністерство, і Роман Іванович, Роман Ілліч кажуть, що будемо робити, нема кому працювати. Я кажу, ні, кажу, в мене вчився один, який з Мукачево, Лукач, а другий з Ужгороду, кажу, Шимон. Оце, беріть цих двох хлопців, плюс у вас там вже є, і формуємо бригаду хірургічну. І в 2010 році, в вересні місяці, виконали першу операцію в Ужгороді. На сьогоднішній день виконується майже 500 операцій на рік, і за 2011 рік відмічені були грамотою Асоціації серцевих хірургів України як самий прогресуючий центр України на сьогоднішній день. Ми зараз маємо майже 24 центри по Україні, тому що
моя ідеологія була та, що треба готувати фахівців, які будуть виконувати це. Обладнання все одно появиться колись, чи воно не буде гіршим, ніж у інших, тому що серцева хірургія – це така галузь, в якій не може бути щось там поганенького, чи того, що вже вийшло з ладу, на ньому працювати повинно, або є нормальне обладнання, на якому треба працювати, а технологія проведення операції не зміниться ніколи, тому що є там апарат штучного кровообігу, який треба при зупинці серця використати, є клапан, який треба туди вшити, і треба кращий клапан шити, є стимулятор, який треба туди вшити, або стент, який поставити в коронарну артерію. І таким чином, на сьогоднішній день ми маємо по Україні 24 кардіохірургічних центри, 17 з них, які виконують операції на відкритому серці. В число цих 17 входить і наш закарпатський кардіодиспансер, обласний кардіодиспансер, кардіохірургічне відділення. Цього достатньо? Ні, недостатньо. Але що радує? Якщо в 2009 році виконувалося всього 8 тисяч операцій по всій країні, із них 5 тисяч виконувалося в інституті АМОСу, то на сьогоднішній день ми вже виконуємо 18 тисяч, а із них тільки 5 виконується в інституті АМОСу, а це за 2011 рік. А вся інша решта, тобто майже 70%, виконується в інших кардіохірургічних центрах. І треба від цього недостатньо, тому що це складає всього 50% від того, що необхідно виконувати по Україні. Але якщо брати в порівнянні з минулими роками, на сьогоднішній день у нас іде прогрес. І я думаю, що нам вдасться все ж таки колись це все пройти. Тому що у нас, на жаль, на сьогоднішній день 50 тисяч інфарктів міокарду. Це те, що можна попередити, що можна вилікувати. Якщо люди будуть розуміти, коли з'явився біль в серці, треба йти до кардіолога, щоб зробити кардіограму. Є зміни на кардіограмі, треба робити коронарографію. А якщо ці зміни не дуже виражені, можна стент поставити. Якщо ні, треба операцію робити на серці. І так далі, і тому подібне. Але я сподіваюся, що в найближче майбутнє у нас збудеться моя мрія, тому що я мріяв, щоб в кожному регіоні України був кардіохірургічний центр. Не тільки в Києві. В Києві їх зараз вже 5 цих центрів, але вони виконують десь 40% оперативних втручань. А всього повинно бути в кожному регіоні, мають бути фахівці, які можуть фахово виконати те чи інше оперативне втручання. І ця допомога має бути доступною. Хірург, який оперує серце, це Бог медицини. Ви відповідаєте за життя, ви тримаєте серце в руці. Чи це тільки образ? Якщо чесно, то серцева хірургія і кардіохірургія – це одна із самих наукоємких і технологічних галузів хірургії. Тому що рахується, що я вважаю, що кожна хірургія для кожного спеціаліста, якщо він її виконує нормально, є найвищим досягненням. І саме високе досягнення – це коли людина після тієї чи іншої проведеної операції виживає, чи живою і здоровою стає, чи це звичайний хірург прооперував апендицит, чи це нейрохірургічна складна, чи це офтальмологічна операція, чи це кардіохірургічна. Але, зважаючи на те, що серце є у нас головним органом, насосом так званим, то тут відповідальність найбільша. Тому що десь один неосторожний рух або технологічно щось неправильно виконано, і якщо відмирає серцеве м'яз, то його не можна відновити, чи замінити, чи ще щось таке зробити. Тому тут дійсно і відповідальність найбільша, і наукоємкість, як я говорив, що треба бути, і теоретична, і технологічна підготовка має бути на належному рівні.